До першої крові у Луцькому сервісному центрі б'ються за талони. Справді б'ються. У нерівному бою зійшлися жіночки з черги і зухвали рішала. Той в черговий раз прийшов ухопити з терміналу вільного талону, але цього разу ухопив стусанів від жіночок. Бо тим часом, коли вони стоять у черзі, з позаранку чоловік вже брав талони поза чергою і повернувся знову. Вони у сервісному центрі, наче риба у воді, крутяться у коридорах, висять над екранами реєстраторів, походжають по службових приміщеннях, як у себе вдома. А співробітники центру, наче й не дивуються, що то за дядьки з барсетками зранку до смерканку стоять у них над душею. Ходять і ходять, і ці ходунки, наче невід'ємний атрибут сервісу МВС. Бо без них тут нікуди. Хочеш швиденько зареєструвати авто чи водійські права, будь ласка, так би мовити, любе рябе за ваше лаве. Коли переступаєш поріг сервісного центру, дива беруть, картина незмінна. Зо 100 людей не зводять очей з екранів, де оголошують чергу прийому. І ще кілька десятків тримають в облозі термінал, що видає талони. Їх можна замовити і на сайті, однак то справжня лотерея, бо та талонів майже нема. Зате вони завжди є у так званих рішал. Зверніть увагу ось на цього чоловіка. Ось він чекає біля терміналу для видачі талонів. Далі йде в кафе. І вже звідти діловито марширує без черги прямісінько до адміністраторів. За ним підтюпцем клієнт. І вже біля дверей чоловік, що йде першим, сигналізує компаньйону, що треба поквапитись. Ребятки, куди ви всі ходите? Я так заглядаю за вами, це наука. Куди ви всі дорогу ходите? Тут теж черга є, люди чекають, я вже більше години жду. Ну, нічого не перешкоджаєте. Ні, ви не перешкоджаєте, але просто ви займаєте повно тих фахівців, які мали б надавати послуги іншим, хто стоїть в черзі. Я розумію, що ви тут на роботі. Вони яку послугу? Ну, я чекаю на замі, якраз от сюди чекаю, розумієте, так? Ну, так, ви ну, тут людей кожного талон час. Я розумію, талон час, не час вже пройшов, по одній простій причині виводять такі розумні хлопці, як ви. Схема, за котрою працюють так звані рішали, дуже проста. Спершу бронюють талони на сайті. Коли оголошують номер талону для прийому клієнта, той, звісно, відсутній. Усі скасовані талони повертаються для повторної видачі в термінал. Тепер головне – ухопити клієнта і знати, якої миті опинитися біля терміналу. Звідки така інтуїція чи просто підказують свої люди? Є знайомі, є товариші, є колеги. Тобто є в нас дуже багато, як би кажуть, і у вас, і в нас знайомих осіб. Підійти поспілкуватися – це вже злочин? Тобто ці всі люди приходять до адміністраторів привітатись? Ці всі люди, я не знаю, про яких ви людей говорите, ну, я не готовий вам. Знайомі. Тобто, можливо, це знайомі, можливо, будь-хто інший. Тобто вони ходять тобто, привітатись? У мене немає можливості сидіти кожного дня і тут 24/7, чи як там 8/7, дивитися в камеру, хто до кого підходить. Оцей чоловік вже привітався з адміністраторами. Напевно, йде ще раз вітатись. І за мить тут, як тут, опиняється біля терміналу по талон. І вуаля, через хвилину з'являються вільні талони. Тут вибухають жіночки у черзі, бо бачили, що сьогодні чоловік вже брав талони. В смислі, алло? Знаєте що? Давайте не будемо, добре? Ви що смієтеся, чи що? Вибачте, що не будемо. Чесно, що тут має бути? Я вам сказав. Людина нагло така, що... Що ви скинули? Ми робимо змію в воду, ну успокойтеся. Вийшли, ви взяли вас так уваги, якщо робите. Я сплю біля терміналу, успокойтеся. Ви заспокойтеся, в мене талон получився, поняли? У вас нічого не получилося. Заспокойтеся. Ви заспокойтеся, може? Ні, а що ви чули? Скажіть, будь ласка, ви тут сміюєте, що це таке? Запрошуємо номер. Довелось втрутитись працівникам сервісного центру. Роблять вигляд, що цього спортсмена талонної гонки вперше бачать. Він для них просто мужчина. Я стояв біля терміналу. Та що ви стояли біля терміналу?
Жіночка, якби самого ранку вона приїхала навіть не звідси, дуже довго чекала. Мужчина просто наглим образом перед неї. Він прийшов, він був мількав тут, але просто наглим образом, просто без черги. Та люди приїхали з Кам'янки-Ширська, тобто, як ви розумієте, наскільки людям чекали, стояли на ногах, і тут от їм виходить, що нагло просто забрав перед тим. У всьому винні самі ж люди, а не працівники сервісного центру, наполягає Олександр Семчишин. Хай не ходять до рішал і не дають їм доручень, а його підлеглі надають якісні послуги. Навіть не може пригадати, кому за 2 роки догану дали. Загалом, як задоволений роботою, ми готові завжди приймати ці виклики, старатися покращувати сервіс, робити все, щоб громадянам зручно було отримувати наші послуги. Ми абсолютно згодні з начальником. Таки справді сервіс найвищого рівня. Загалом, як задоволений роботою. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.